Ну а київське «Динамо» за календарем наступний поєдинок чемпіонату повинно зіграти в Маріуполі проти ФК «Маріуполь». На минулому тижні сталося дві резонансні події, от впродовж тої теми, яку ми вже ведемо кілька тижнів, про те, що «Динамо» вимагає гарантій від правоохоронних органів про безпеку свого перебування якраз у прифронтовій зоні, якраз у Маріуполі. І на цьому тижні сталося дві події. Перша подія сталася те, що відбувся комітет з безпеки, комітет зі стадіонів та безпеки проведення змагань, який все-таки вирішив, що у Маріуполі грати можна. І друга подія сталася те, що «Динамо» не поїхало на поєдинок проти Маріуполя у турнірі 19-річних. Чому? От комітет, у нас виникало питання, чому цей комітет все-таки прийняв таке рішення. Для нас воно поки що на даному етапі не зовсім зрозуміло, тому що немає ніякого офіційного і мотиваційної частини. І яка позиція «Динамо» і позиція інших сторін, ми розбиралися протягом тижня. Поєдинок турніру 19-річних у Маріуполі між місцевим клубом «Маріуполь» та київським «Динамо» не відбувся. Гості не приїхали. Позиція київського клубу не змінилася. Кияни не збираються грати у Маріуполі, який знаходиться поблизу війни, допоки правоохоронні органи не дадуть гарантії забезпечення безпеки. «Динамо» аргументує своє рішення позицією МВС, СБУ та Управління державної охорони, які відзначають рівень небезпеки у Маріуполі та не рекомендують проводити там ігри через потенційну загрозу проведення терористичних атак. Зважаючи на реальний стан загроз, проведення футбольного матчу 7-го туру розіграшу прем'єр-ліги на стадіоні Іллічівець у Маріуполі вважаємо недоцільним та пропонуємо невідкладно розглянути питання щодо зміни місця його проведення. Питання проведення матчів прем'єр-ліги у Маріуполі розглядали у четвер на зібранні комітету з питань стадіонів та безпеки проведення змагань ФФУ. На засідання не запросили представників «Динамо», делегація якого була на Єврокубковому матчі у Португалії. І це їх обурило. Абсолютно точно нам відомо, що представники ФК «Маріуполь» приймали участь в цьому комітеті. Це теж дивно, тому що наша позиція не була вислухана на комітеті. Абсолютно точно нам відомо, що деякі члени комітету, які не могли брати участь фізично в засіданні в Києві в той день, в телефонному режимі голови комітету висловили свою позицію про те, що вони абсолютно підтримують позицію дотримання закону, регламенту про неможливість на даний момент проводити матчі в Маріуполі, зважаючи на листи правоохоронних органів і ті загрози і застереження, які ми були ними надані. І їхні голоса не були головою комітету враховані, на відміну від сумнозвісно відомого весняного рішення по матчу кубковому «Полтава-Шахтар», коли комітет зібрався в скайп-режимі в телефонному порядку за 5 хвилин проголосував, прийняв рішення. Це теж досить дивно. У рішенні на сайті Федерації футболу написано: комітет вирішив продовжити проведення матчів української прем'єр-ліги сезону 2017-18 років та матчів розіграшу Кубку України в місті Маріуполі. Також комітет доручив ФК «Маріуполь» спільно з усіма суб'єктами забезпечення громадського порядку та громадської безпеки розробляти на кожний футбольний матч та затверджувати за погодженням з такими суб'єктами план забезпечення громадського порядку та громадської безпеки. Ми хотіли дізнатися деталі найбільш резонансної теми місяця і почути мотиваційну частину рішення. Відтак, по завершенні засідання чекали коментаря від людини, чиї підписи стоять під подібними документами. Але голова комітету Геннадій Прокопович, побачивши нашу камеру, розвернувся і почав тікати. Чому? Йому немає чого сказати на тему Маріуполя. Чи Прокоповичу взагалі не хочеться говорити на різні теми з нашою програмою? Наприклад, про скандальну історію з підробкою його підпису під рішенням скасувати кубкову гру «Полтава-Шахтар». Друге питання. Вибіркове правосуддя у справі допуску стадіонів зі штучним покриттям поля у першій лізі. Третє. Справа Вереса, який грає домашні матчі не за адресою. Ну і нарешті свіжа маріупольська справа. Прокопович втік від нашої камери і сховався в будинку футболу. Після цього по периметру почала ходити охорона. Я вас прошу, як начальник охорони, я вас прошу, спуститься, будь ласка, вниз. А сам голова комітету перекурював на балкончику. А нам би не тільки почути мотивацію, але й побачити документ. Рішення комітету. Програма про футбол уже неодноразово звертала увагу, що в комітеті стадіонів відбуваються дуже дивні речі. Але прямому керівнику Прокоповича, схоже, байдуже. Президент ФФУ Андрій Павелко у відпустці. Хоча саме зараз був прекрасний шанс розібратися з деякими проблемами.
Напевно, таке питання має бути і на контролі керівника прем'єр-ліги, яка проводить змагання. Але Володимир Генінсон не захотів коментувати нашим колегам позицію ліги після засідання. Що требується від мене? І в якій ролі? Якщо на сайті ФСУ все висить. У мене немає позиції. Комітет виніс свій вердикт. У «Динамо» кажуть, що мотиви рішення теж не бачили і пропонують зіграти матч у Києві або ж на нейтральному полі. Клуб «Маріуполь» чекає «Динамо» у себе і не збирається переносити свій домашній матч у інше місто. Наш клуб создан для того, щоб радувати жителей міста Маріуполя большим футболом. Тому я не бачу смисла це робити. Ми грали в Маріуполі і ми будемо грати в Маріуполі. Якщо річ йде о каких-то письменних гарантіях, то во время последней встречи, коли проходив комітет по безпеці стадіонів Федерації футболу, коли, кстати, було прийнято це судьбоносне рішення о том, що великий футбол залишається в Маріуполі, ми предоставили письма від національної поліції Донецкой области, от службы безопасности в Донецкой области. И плюс еще пришли документы, допустим, от нашего губернатора, от господина Жебрівського. Якщо головна команда «Динамо» наступного тижня не поїде у Маріуполь, футбольні органи пригрозили зарахувати киянам технічну поразку. «Динамо» це не лякає, і клуб готовий йти у всі правові футбольні інстанції. Норма закону на нашій стороні. Якщо Федерація футболу України не хоче виконувати ці норми закону, звичайно, ми використаємо весь арсенал правових заходів і своїх ресурсів правових для того, щоб ці рішення незаконні були скасовані. Засідання з безпеки стадіонів мало би відбутися ще перед початком сезону, як це роблять у цивілізованих країнах. А тепер маріупольське питання вже потрохи доходить до абсурду. Гарантії безпечного проведення матчу несподівано дав ватажок терористичної ДНР Захарченко. Я віддав наказ припинити вогонь на Південному фронті, там, де знаходиться Маріуполь. Футболісти і вболівальники можуть спокійно грати у футбол і вболівати за свої команди. У ці дні з нашого боку загроз не буде. Наступний тиждень має стати вирішальним у цьому питанні. Якщо не буде досягнуто консенсусу, українському футболу загрожує проблема на багато років. Ну, по-перше, ми нарешті почули, що були на комітеті гарантії якісь, які озвучив Андрій Санін, віце-президент Маріуполя. Дуже хотілося б побачити оці документи, тому що справді, знаєте, от зараз в нас складається така ситуація, коли одна рука робить одне, інша інше. Тобто є люди, які говорять про те, що не рекомендують, інші якісь гарантії свої нададуть. Будемо дуже сподіватися, що наступний тиждень стане визначальним у цьому питанні. Ми все-таки побачимо, як узгоджуються між собою правоохоронні органи і що вони, який вердикт вони все-таки винесуть по цьому питанню. Дуже на це сподіваємося, тому що, знову ж таки, ми не знаємо, в якій системі ми зараз на даному етапі живемо і наскільки це все затягнеться в українських реаліях. І справді проблема може бути достатньо серйозна. Але дуже сподіваємося на те, що все-таки футбол у цьому питанні виграє. І наступний тиждень, знову ж таки, стане вирішальним.